Російська армія знову завдала ракетного удару по Миколаєву. Били дві ракети «Іскандерка» попередньо. Що відомо про ранковий обстріл? Обговорення ПДФО військових на сесії міськради. Одних бомбили, а інших дійсно робили дороги. Чи вирішили щось депутати? Новий кліп до Дня вчителя. Школа нової країни, нової дитини. Як телеканал «Март» привітав працівників освіти? Сьогодні п'ятниця, 29 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю. Редакція нашого телеканалу впродовж дня збирала найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Тож далі про головне. Вранці близько 4:13 російсько-окупаційні війська нанесли ракетний удар по об'єкту інфраструктури на околицях Миколаєва. Внаслідок обстрілу сталося займання сухої трави, яке було ліквідовано за 2 години, повідомляє обласна військова адміністрація. Також близько 4:00 ранку ворог завдав артилерійських ударів по населеному пункту Куцурубської громади. А вчора, 28 вересня о 8:12, окупанти з артилерії обстріляли акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. У Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч пройшли відносно спокійно. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що вранці 29 вересня російські війська завдали ударів по Миколаєву 2 ракетами «Іскандер». Про це йшлося під час включення очільника області в ефірі національного телемарафону. Зокрема, він уточнив, що ракети могли летіти з Криму. Більше про подробиці нічного обстрілу дивіться у нашому матеріалі. Зранку 29 вересня близько 4 години ворог знову завдав ракетний удар по Миколаєву. Влучання відбулось в об'єкт інфраструктури на околицях міста. Внаслідок цього сталося займання сухої трави. Пожежу вдалося загасити о 6:45. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону. Били 2 ракети «Іскандерка» попередньо. Руйнувань немає, є там пожари були прилеглої території. Це що стосується місця жертв, теж на зараз серед цивільних немає. Також били по Куцурубській та Очаківській громаді, по узбережжю, там без руйнувань істотних і без жертв. Зокрема, українці прогнозують, що об'єкти критичної інфраструктури знову стануть головною мішенню російської армії. Тим часом Віталій Кім відзначив, що Миколаївщина до цього готується. Готуємося так же, як і минулого року, захищаємо об'єкти критичної інфраструктури, нарощуємо та допомагає комплектувати протиповітряні сили. Тому в нас, як то скажуть, вибору небагато, ми маємо готуватися до найгіршого, тому ми готуємося щодо боронити та готуємо резерви для того, щоб ми могли працювати та жити у разі виникнення надзвичайної ситуації. Також начальник Миколаївської ОВА зауважив, що попри ризики, пов'язані з атаками ворога, Миколаївщина майже повністю готова до нового опалювального сезону за будь-яких умов. 90+% готові. Зараз працюємо над оновленням фізичного резерву на місцях, щоб солярка була не в талонах, а в бочках. В принципі, ми повністю готові і прораховані там декілька варіантів сценаріїв поганих на той випадок, якщо все ж таки будуть проблеми з електрикою. Вся критична інфраструктура, деякі з резервними до резервними, є забезпечені дизель-генераторами ще минулого року. Це все сталося завдяки державі та допомоги міжнародних партнерів. Тобто ми укомплектувалися ще минулого року, цього року там оптимізували, скажімо так, систему. Але наша інфраструктура буде працювати, питання лише в часі, наскільки довго нам прийдеться це робити. Мова йшла також про пункти незламності та їх готовність приймати містян. Пункти незламності ми плануємо днями відкривати, тобто зараз велика інспекція, яка буде з депутатів рівнів і народного, і обласного, і районного, і місцевого. Вони перевіряють скрізь по області. Проте розуміємо, що люди менше зараз користуються пунктами незламності, бо вони більше підготувалися індивідуально. Віталій Кім запевнив, що область готується до всіх можливих сценаріїв розвитку подій. Однак не варто втрачати пильність, адже ворог підступний. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Від початку повномасштабного вторгнення з бюджету Миколаєва спрямували понад 677 мільйонів фінансової та матеріальної допомоги на потреби Збройних сил України. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Мер наголосив, що Миколаїв є серед лідерів за обсягами підтримки сил оборони. Так, близько 597 мільйонів гривень було спрямовано у вигляді субвенцій з міського бюджету на потреби війська. Ще понад 80 мільйонів було передано техніки військовим підрозділам. Йдеться про 89 одиниць автомобільної техніки, генератори, обігрівачі, комп'ютерне обладнання та супутникові телефони, радіостанції, одяг. Загалом більше тисячі найменувань, зазначив мер. Також залучається допомога і від благодійників. Зокрема, автомобілі, карети швидкої допомоги, бронежилети, шоломи. Не забудьте лайкнути це відео, поширити серед друзів, а також підписатися на наш канал. Аби дізнаватися новини першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Депутати Миколаївської міської ради на черговій сесії перерозподілили 228 мільйонів гривень бюджетних коштів, вирішили земельні питання та обговорили вилучення податку на дохід військових на місцях. Детальніше про роботу депутатів під час чергового засідання розкаже мій колега Сергій Лисюк. На черговій 24-й сесії Миколаївської міської ради депутати перерозподілили 228 мільйонів гривень бюджету та розглянули ряд земельних питань. Однак найжвавішу дискусію викликало обговорення проблеми вилучення ПДФО, котре сплачують військовослужбовці на місцях. Запрошений на сесію народний депутат Артем Чорноморов доволі різко висловився на адресу профільного комітету Верховної Ради. Я не можу зрозуміти лише одно, що мешканці Миколаєва або Миколаївської області не заслуговують на те, що поки воюють їхні побратими, а в деяких це батьки, це брати, сестри, воюють в тих бригадах, які приписані в Миколаєві. І я думаю, що ці військові, вони воюють, перш за все, дійсно за країну, але за своїх рідних, які живуть в нашій області, в нашому місті. І вони хочуть жити в більш-менших нормальних умовах. Депутатка міськради Олена Кісельова підтримала думку нардепа. Однак вона не розуміє, чому Чорноморов не репрезентує все сказане безпосередньо бюджетному комітету Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, що ви хочете, чим ми вам можемо допомогти? Тому що всі ці спічі, які ви викладали, ми дійсно знаємо, говорили про них. Більш того, я предполагала, що так само і буде, тому що є, скажімо так, певні тенденції. Вони не змінилися, на жаль, з 24 лютого 2022 року, коли одних бомбили, а інші дійсно робили дороги, причому хороші дороги. Як на мою думку, то бюджетний комітет мав же взагалі опікуватися долею Миколаєва по багатьом питанням. Колегу підтримав і депутат Федір Панченко, зазначивши, що через повномасштабну агресію Російської Федерації Миколаїв вже втратив мільярди гривень. Тільки за рахунок військового ПДФО Миколаїв зміг перекрити ці втрати і на теперішній час більш-менш нормально функціонувати як місто, підтримувати комунальні підприємства, підтримувати постачання хоч якої-небудь води, теплопостачання, громадський транспорт і таке інше. При цьому начальник Миколаївської ОВА та за сумісництвом депутат міської ради Віталій Кім відзначив, що навіть при умові, коли ПДФО військових залишилося б на місцях, бюджети розвитку все одно б не працювали. Казначейство проводить тільки платежі, пов'язані з підтримкою обороноздатності країни. Миколаївська область зведений бюджет недоотримує 2 мільярди гривень. Але я на це дивлюся, як вклад Миколаївської області 2 мільярди гривень, приблизно 100 мільярдів, які будуть закумульовані з цього військового ПДО зі всієї країни і піде на виробництво вітчизняного озброєння та боєприпасів. Очільник ОВА наголосив, що ситуація в країні потребує, цитата, «затягування пасків», але необхідні для підтримки життєдіяльності регіону кошти Миколаїв та область відповідно матимуть. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, новини на телеканалі «Март». Загинув під час російського обстрілу. На Миколаївщині поліцейські ексгумували тіло людини. Слідчі, криміналісти і вибухотехніки обласного главку поліції за процесуального керівництва прокуратури провели ексгумацію тіла 80-річного чоловіка, який ще навесні минулого року отримав смертельні поранення під час обстрілу населеного пункту Первомайське Миколаївського району ворожими військами. Тіло чоловіка правоохоронці направили для проведення судово-медичної експертизи для встановлення остаточної причини смерті.
смерті. Нині продовжуються слідчі заходи з виявлення та документування воєнних злочинів, вчинених загарбниками на території Миколаївщини. Минулої доби вогнеборці Державної служби з надзвичайних ситуацій 28 разів гасили пожежі на відкритих територіях, причини яких не пов'язані з бойовими діями. Горіли суха трава, чагарники, очерети, сміття. Загальна площа, яку пройшов вогонь, склала понад 32 гектари. До гасіння пожеж долучилися також працівники Державної пожежної команди Шевченківське і місцева пожежна охорона села Тридуби. Для підвозу води задіювалась техніка приватного підприємства. Завдяки оперативним діям вогнеборців під час ліквідації займань від вогню вбережено складське приміщення і три житлові будинки. Від ДСНС долучилося понад 70 вогнеборців та 28 спецавтомобілів. Нагадаємо, сьогодні зберігається п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки. Тож рятувальники закликають громадян бути обережними і не провокувати виникнення пожеж. Напередодні Дня працівників освіти телеканал «Март» зняв новий музичний кліп, аби привітати всіх освітян з їх професійним святом. Ми вдячні всім дотичним до цієї професії людям за їх роботу, виховання розумного, сильного і патріотичного майбутнього української нації. Автор пісні – Максим Гризоглазов. Постановка і робота за лаштунками – команда телекомпанії. Приємного перегляду! Шановні педагоги! Сьогодні на честь Дня працівника освіти ваші колеги – написали пісню і зараз заспівають її для вас. Підручники складені, в сумку покладені, футляр від окулярів старий. Журнали заповнені, ми трохи стомлені, зустрічаємо вихідний. Підказує осінь, чи свято вже на носі, і час відволіктись від справ. Пора привітати, разом святкувати, бо вчителя день настав. Школа нової країни, нової дитини, нових відкриттів. Знову уся Україна вітає зі святом своїх вчителів. Одним малим дітям вже майже півстоліття одвічний ведуть урок. А хтось вчитель новий, мов перше він у школі, чекає на свій дзвінок. У всіх у нас свято, дозвольте побажати, не тільки щоб в зошитах, не тільки в суботу слова класна робота звучали в наших думках. Школа нової країни, нової дитини, нових відкриттів. Знову уся Україна вітає зі святом своїх вчителів. Сьогодні ви діти, сьогодні я ваш вчитель, але є один момент. Колись прийде осінь, і ви в ній вже дорослі, і хтось із вас президент. Я! Міністри, спортсмени, зірки і бізнесмени, колись були школярі. Майбутнє країни лежить в руках дитини, в серці у вчителі. Школа нової країни, нової дитини, нових відкриттів. Знову уся Україна вітає зі святом своїх вчителів. Школа нової країни, нової дитини, нових відкриттів. Знову уся Україна вітає зі святом своїх вчителів. І наостанок про погоду у суботу, 30 вересня. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 28 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний помірний. Вологість повітря складатиме 43%. Дякую, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК Март ТВ. Віримо у перемогу України та підтримуємо наші Збройні Сили.